Нічні патрулювання, ДТП та домашні сварки. Вже рік інспектор патрульної поліції Володимир Півовар пильнує за порядком у місті. До того 7 років пропрацював на залізниці, але під час другої хвилі мобілізації у 2014-му прийшла повістка. Тоді, каже, навіть сумніву не виникло, потрібно їхати на схід. Час, коли було піднесення в країні таке, всі, звичайно, хотіли. Якраз йшли тоді, в першій хвилі мобілізації, перша, друга, третя хвиля, йшли за ентузіазмом. За рік у складі 24-ї механізованої бригади Володимир тричі був на ротації у зоні АТО. В липні 2014-го під Зеленопіллям став свідком страшних подій, коли в бік українського війська вперше застосували гради. Звичайно, було. Спочатку було дивно, бо коли бачив, як воно стріляє, мені здалося, що це стріляють як запалені стріли. А коли вже, звичайно, на Бахкало падало біля тебе за метрів декілька, це, звичайно, вже не було смішно. Десятки смертей, знищена техніка та боєприпаси. Далі Довжанський котел, в якому перебувало близько тисячі військовослужбовців. Новоайдар, Райгородка, Кримське та чимало інших гарячих точок на карті Донбасу. Та Володимир ні про що не жалкує. Каже, війна відкрила йому очі на багато речей та дала цінний досвід, який він використовує і в новій роботі. Зараз поліцейський хоче вступати на юридичний, аби продовжити службу вже як слідчий. А це вже інший інспектор Олег Ясиницький. Каже, в поліцію пішов по адреналін, мовляв, після війни мирна робота стала нецікавою. Ну, як тільки почалося це з Криму, в 2014 році, ми з братом дзвонилися, кажуть, треба їхати на воєнкомат. Каже, їдемо, питань немає двоє. Ми поїхали на воєнкомат, записалися добровольцями. Про цей вчинок рідні й не знали, і про те, що вирушає на схід, Олег не сказав навіть дружині. Вона думала, що ми в Рівному на полігоні техніку ремонтуємо. І навіть будучи там, я дзвонив до неї, і було навіть пару разів, що там вже все. Ну, розумієш, що останній дзвінок роблю, я там до неї дзвоню, в горлі такий стоїть. Комок, груди давить, говорю з нею спокійно, вона щоб тільки не поняла, що, де, як. Розмову закінчив, на телефоні була фотографія, поцілував фотографію, вона з малим якраз. Все, телефон виключив і ніхто не знав. Тоді, розповідає Олег, його підрозділ якраз вирушив на підкріплення під Іловайськ. Каже, ніхто не розумів, що там відбувається і чи повернеться бодай хтось живим. За якийсь місяць його бригаду розформували, і вже в складі іншої Олег поїхав у сектор А Луганської області. Там і пробув до самої демобілізації. Але зараз певен, за потреби повернувся б на схід знову. Адже не хоче, аби його діти бачили те, що пережили їхні ровесники на Донбасі. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.